Наречений, який влаштував стрілянину на своєму весіллі, заплатить штраф. За розваги зі зброєю 27-річному чоловіку загрожувала навіть тюрма. Однак він розкаявся і суд пом'якшив вирок. Тож тепер буковинцю доведеться віддати 17 тисяч гривень. Нагадаємо, у липні просто посеред села на власному весіллі він, висунувшись у люк джипа, стріляв в повітря з мисливського карабіна. Гості святкування поділилися цим відео в соцмережах. Так правоохоронці дізналися про інцидент. Як з'ясували, дозволу на використання вогнепальної зброї наречений не мав, а карабін взяв у товариша.